дуже радий всіх бачити, особливо багато нових облич. Дуже приємно тих людей, які підтримували, потім на якийсь час пішли, зараз прийшли. Це неймовірно кльово. Дякую вам. Ви молодці. Хочу поздоровити, вчора так і не додзвонився у Андрія Пецеги, був день народження. Я радий дуже. Здоров'я тобі, я дуже пишаюся нашим знайомством і перемог. Дякую. Разом обов'язково переможемо. Зі святом. Дякую. Почну з позитиву, так як з днем народження, з цим. Я впевнений, що Михайло буде дуже скоро в Україні, це перше. Друге, шалена потреба зараз в суспільстві, ми це бачимо за результатами виборів, потреба в таких партіях, як Рух нових сил Михайла Саакашвілі. Вона надиктована повною зміною тої діжки, що ти розказував на такій метафорі. Вона надиктована просто необхідністю історичною, повністю зміни всіх, хто були. І в цьому ми складаємо основу. Це дуже класно, тому що у кожного з нас з'являється шанс на сьогоднішній день з'являється у нас, у кожного шанс проявити себе. Друге, а те, що я собі за мету ставив з самого початку діяльності Руху нових сил, якщо немає амбіцій йти кар'єрними сходами до Верховної Ради чи ще кудись, знаходити людей, які прагнуть цього і можуть впроваджувати зміни. Відповідно, на сьогоднішній день першочергове наше завдання – це розширення наших рядів. Воно відбувається завдяки Івану Лозовому, керівництву в Київській міській організації, завдяки Давиду Саакашвілі, Михайлу Миколаївичу Саакашвілі, іншим нашим колегам, Андрію Пецега. Зараз райони в Київській, раз у нас з'їзд Київської міської організації, ми поверну тему в це русло, бо це надважливо. Що ми можемо зробити у себе на місці? Це залучати і поставити мінімальний план по залученню людей, там, одну людину в час. Годину – це ідеально, наприклад. Хоча б одну людину в день, з якою ми маємо поспілкуватися і донести інформацію, що все, немає часу, немає інших людей. Місце вільне займе такі, як Ляшко. Ляшки себе вже показали. Місце вільне займе якийсь проходімець, тому ми маємо, об'єднавшись, зрозуміти, що це за люди, яких ми пропонуємо у владу, ті, що зараз йдуть у владу, бо найцінніше, що ми маємо, це час. Відповідно, по залученню людей, ось на прикладі нашого Дніпровського осередку, щотижня у нас долучаються нові члени осередку, з'являються, це завдяки комунікації наших людей, наших однопартійців. Відповідно, хочу закликати, поставте собі на мету хоча б одну людину на тиждень, якщо вона зайде в партію Рух нових сил і напише заяву, і зрозуміє, що єдиним інструментом юридичним говорити можна багато, говорити можна правильно, можна правильно розуміти речі, але єдиним юридичним інструментом для впровадження змін це є політична партія. Політичну партію можна створити власну, можна створити громадську організацію, але в цьому немає сенсу, бо є Рух нових сил Михайла Саакашвілі. Відповідно, основа закладена, рушійною силою Рух нових сил став для цих змін, які відбуваються. Я впевнений, їх уже ніхто не зупинить, ці зміни. Просто люди не Зеленському не дозволять зупинити ці зміни в цивілізований спосіб, зверніть увагу, так? Тобто всі дочекалися відсутність масових фальсифікацій. На протестні марші людям заради безпеки, заради того, щоб зберегти більш-менш стабільну ситуацію, незважаючи на війну на Сході, в країні люди об'єдналися і вони будуть продовжувати об'єднуватися. Що цікаво, оці роз'єднавчі моменти, 25% чи 75%, вони абсолютно теж пропагандистські і несуть за собою дуже, як на мене, негативний вплив на ту ситуацію, яка склалася.
На 100%. Пропаганда, що там російськомовні, не російськомовні, 100% опитаних, ну, дуже багато, велика, ну, там, 90% опитаних людей вважають себе українцями. Все, це об'єднавче питання. І ті, хто намагається роз'єднати 25% чи якимись іншими світоглядами, ми українці, і тому ми маємо самі вибрати владу на сьогоднішній день. Я впевнений, це буде найшвидше. І продовжити діяльність, продовжити пошук нових облич, нових людей, достойних. Саме головне, от Олексій Гавренко з досвідом діяльності велику роль має соціальні мережі. Олексій Гавренко має досвід, і ще у нас в рядах наших теж є однопартійці, які мають досвід спілкування і роботи в соціальних мережах. Це надважливо на сьогоднішній день. Кожен, хто прагне йти, має йти у владу і займати там якісь щаблі і займатися певним напрямком, має приділитися і стати цим лідером громадської думки. Це зараз дуже легко зробити завдяки гаджетам, завдяки соцмережам, це дуже легко зробити. Відповідно, треба наважитися, якщо люди вас зрозуміють, однодумці підтримають, і ви підтримуєте ідеологію нашої партії. До речі, окрема подяка Стасу Зазулі, Олегу Гончаренку з нашого осередку за проведення. Вони проводять ідеологічні бесіди і роз'яснюють однопартійцям, чим відрізняються ліві від правих, що значить центристи і чому ми праволіберальна партія, і що це значить, щоб можна було пояснити іншим людям для залучення, засобам масової інформації, зрозуміти, чому ми саме підтримуємо Михайла Миколаївича Саакашвілі, і як впливають рівень податків на загальний економічний стан. Ось. Хлопці, дякую вам. Далі, на сьогоднішній день, особисто для мене важливо не втратити той об'єднавчий настрій людей і допомогти знайти, прийти максимально критичну масу народних депутатів, порядних людей. 10 депутатів там нічого не зроблять. Ця Верховна Рада не виконала обіцянки разом з Порошенком, бо вона була карманною Верховною Радою по питанню зміни виборчого законодавства. Да? Якщо зараз є небезпека, ну, хтось вважає це небезпекою, хтось вважає, що все одно переможемо. Мажоритарники на своїх округах, якщо розігнати Верховну Раду і зібрати її по старому виборчому законодавству, зберуться ті самі, покидьки попролазять за рахунок крадених грошей, які засівають, люди ще більше збідніли, і вони засівають на своїх округах. І на сьогоднішній день є небезпека, що більшість в Верховній Раді в новій не сформується. Досягнення, ну там, прагнення змін того ж Зеленського, вони фізично не можуть бути впроваджені. Тому я би бачив на сьогоднішній день це шалений тиск на цю Раду по зміні генерального прокурора, звичайно, на нашого однопартійця і лідера Давіда Саакарелідзе. Якщо така людина, як Давид, стане генеральним прокурором, кримінальні справи, я впевнений, на 100% не будуть відкриватися, закриватися за гроші, чи якісь знайомства, чи ще щось, бо лідер у нас принциповий. Друге, дотиснути їх до зміни все ж таки виборчого законодавства і знищення мажоритарки, ну це юридично, я так розумію, за півроку до виборів неможливо, але в принципі, щоб зібрати якось нову Верховну Раду, це необхідно зробити. Щоб відкрити списки, щоб було зрозуміло, щоб була знищена мажоритарна система виборів. І саморозпуститися, тоді вони мають піти з цієї Верховної Ради. Ось така ситуація. Запрошуйте людей. Запрошуйте до лав Руху нових сил Михайла Саакашвілі, тому що
ця партія в першу чергу потрібна нам. В першу чергу, як інструмент впливу, інструмент змін, вона потрібна в першу чергу нам. Дякую за увагу. Вибачте, може довго, але з радістю відповім на запитання. У кого є питання якісь, задавайте. Дякую за запитання.